Автобус уже під'їжджає, уже видно порт попереду. Їхали ми десь хвилин 15. Феніт це таке невеличке. Ой, яка квітка, бачите, гарна. Таке невеличке місто. Тут є порт, тут є пляж. Біля пляжу є дитяча площадка гарна. О, бачите, як забор вкрашений, інтересно, рибками. Ми йдемо на інший пляж, який знаходиться, мабуть, 20 хвилин йти пішки від цього головного пляжу. А тут табличка від фермера-юмориста. Не перебігайте через поле, якщо ви не можете зробити це за 9 секунд, тому що бик робить це за 10. А бик он, ну, там далі трошечки, он там. Корови, бики, не знаю, не бачите. Так, як ми тут пройдемо, тут таке, я не знаю, тут часто діло в тому, що ці проводи під напряженням. Так, я спустилася. Це виявилось не так складно, як я вважала. Тепер я йду біля берегу. Це все було в воді. Зараз воно відкрило камені і водорослі. Я не знаю, чи потрібно мені йти далі, тому що щось там я не бачу. Далі пляжа. Ну, зараз ми подивимося, що буде спереду. Чому я йду сюди, а не залишилась там з людьми? Тому що спереду там повинен бути гарний піщаний пляж. Але сьогодні ви бачите, який великий відлив. Тому я не впевнена, що я попаду на той пляж. Вчора був день, це було зовсім жарко. Було сонце, пекло. Сьогодні тепло, для Ірландії це дуже тепло, 26 градусів, тому що звичайна погода 16 десь. Зато тут круглий рік майже скільки. Взимку тут теж десь градусів 12, я не знаю. Ну, буває сніг, ну це буває не кожну зиму. І це сніг випадає, він лежить там деньок, а може сразу розтанути. А так тут десь взимку десь 12, влітку десь 16. А 26 це дуже-дуже жарко. Тим паче вже тут ось поворот, ось уже тут поворот і повинен бути пляж. Але я бачу, що, мабуть, пляжа нема. Хоча, ну ладно, зараз підемо глянемо. Я дивлюся, люди плавають. Але вони плавають далеко від берега. А де ж речі послужить? Ну да, речі будуть за кілометр. Що, звичайно, якщо що, я, звичайно, до них не довіжу. А пісочок такий, бачите, не білий тут. Він скоріш сіренький. Ось навіть де він сухий, він не білий-білий, але він мілкенький, такий гарний. Гарний, але сірий, так? Це, мабуть, він більш вулканічний. Я не знаю, бачите, тут багато таких морі камнів, як наче лава якась застигша. Ну, я не знаю, я не вивчала. Це питання, треба подивитися, чому це так. Тому що камні, ось бачите, вони такі, зараз я вам покажу ближче. Це не просто камені, а таке, як наче, дивіться, лава якась текла і застигла. Може, це і було мільйони років тому. І воно це тут всюди таке.
Ось така вона. Навіть такі гострі камні доволі. І тут такі ракушечки. Я тільки тут побачила от іменно ракушки, такі вони як капелюшки. Є більші, є менші. Ось більше. Ось, бачите, така ще більше. Оце гарна, оце гарна. Ось така капелюшок, як наче китайський капелюшок. Так, солом'яний. Я не знаю, як вона називається, але цікаво. Зараз піду спочатку гляну, до чого готуватись, чи захочу я тут купатися, чи тут досить чиста вода. Ой, тут якось мокра. Якось іти не дуже добре. Піду, мабуть, там. Воно не тільки мокре, а якесь таке, як наче. Ну, я не знаю. Якесь як там на болоті трошки. А оце тут уже добре. Тут пісочок такий тверденький, там просто він груз. От що я хотіла сказати. А тут він нормальний, він, бачите, сірий такий. Зовсім не білий. Впереді водичка. Океан наскільки відійшов. Оце він був аж там, де люди. Але прилив. А зараз, бачите, скільки треба йти, щоб тільки до нього добратися. Але він великий, цей пляж. Досить це великий. Там біля порту він такий маленький. Тут великий. Тут таке, як наче от риються якісь, як черв'ячки воно. Ну, це, мабуть, якісь жучки виривають. Хоча я чула, що тут є такі рибки, називаються морський дракончик, який ховається в піску, а коли прилив, він випливає. І от якщо ти на нього наступиш, він прокалює ногу, в нього дуже отруйні шипи, він прокалює ногу і потім дуже-дуже боляче. Можна собі допомогти, тільки опустивши на 30 хвилин ногу в таку майже кип'яток, наскільки ти зможеш його терпіти, і тримати там десь 30 хвилин, не менше. Тому що яд білковий, і він сворачується, звертається, коли ти опускаєш в гарячу воду. Ну тут я просто розуюсь, звісно, надіюсь, що тут немає цієї рибки, то я так вам розказала, зараз було дуже неприємно на щось таке наступити. Але не часто, але пишуть дівчата, що попадають на таких рибок. Ну що я скажу, водичка прозрачна, досить тепла, але воно грязне. Мабуть, я піду назад. Ви бачите, що в воді там плавають якісь водорослі багато. І оцих міст від чого там, від рибок чи від чого. Мені більше це напоминає наші озера зараз. Ні, мабуть, я піду на інший пляж. Щось мені тут. Нічого, зато й ми сходили, подивилися, який великий. Дуже гарно, красиво, але купатися, ви подивіться. Ви подивіться, ну я не знаю, як сюди можна заходити. Там такі водорослі. І не то, що навіть даже це неприємно, але я боюсь лізти в водорослі, тому що це океан, і там можуть бути не тільки морські дракончики. Тому дуже гарно, але пішла я, мабуть, на міський пляж. Але це чудовий був пляж, коли це був прилив, ми були одного разу. Там не було водорослей, була прозрачна зовсім прозора водичка. Ой, тут відпочивають, тому що тут все одно гарно. І тут, я думаю, вода тепліша, тому що в океані навіть у жаркі дні вода не тепліше, ніж 16 теж градусів. За 4 роки тут я вже трошки звикла. Спочатку я не могла навіть ходити по ній. Я дуже люблю ходити по морській воді, по берегу, вздовж
вздовж берега йти, дивитися за океаном. Але вона була для мене спочатку така холодна, що я навіть цього не могла робити. Але зараз, коли я ходжу, це зовсім насолода для мене, і навіть я можу купатися. І мені вже спочатку холодно, як таке відчуття, як от у нас в річку. У нас є річка під Харковом, де я жила. І спочатку заходиш, так холодно, а потім, коли плаваєш, так добре, так чудово. Так, все. Я йду назад. Іду швидко, тому що в моїх планах ще скупатись все-таки на тому першому пляжі, що я вам показувала. Він чудовий, але я більш, звичайно, люблю такі пустинні пляжі, але цей раз я не вирішила тут не купатися. Чомусь я побоялась. О, який я камінчик побачила. Бачите, він якийсь цікавий. Рожевенький. Ну, треба трохи. Чи це? А, це теж камінь. Я думала, що це... От, зараз підождіть. О, не фокусується. Такий рожевенький. Чудний. Так, я вже підходжу до дорожки. А це маяк там. На тій стороні. Зараз вам покажу ближче. Збільшу, наскільки зможу. Це маяк. Так, назад. Так, де ж мені зайти вверх? Я вже щось не розумію, де я сходила вниз. Тут хоч є тут дорожка наверх. Я ж надіюсь, що я не вийду зараз просто до океану, мені потрібно туди, до той проволоки. Що? О, наче я бачу. Зараз вам покажу. Ну теж тут не так-то, тут все одно йти по камінчику. Ось вона, бачите? Ось, треба до неї ще добратися. Все, я вийшла майже на дорожку. Каже, правда, не каже, гоп, поки не перескочиш. Але я майже. Ось вона вся. Моя дорожка. Ой, квіточки. Такі польові, як я їх люблю. Звичайні польові квіти. Так, все. Пішли далі. О, вітер піднімається, ви не чуєте? Шумить. Там було якась затишні. А тут завжди, тут в цій частині завжди вітер. Я не знаю чому, мабуть, там, де ми були на тому дикому пляжі, там затишок від тої стіни кам'яної. А тут більш відкрите і вітер, причому вітер зараз не з океану, а вітер зараз від тіля, якби з міста йде. З острова. Дібрались до того місця, відкиля виходили, тут наші коровки. А там наш пляж. Ну, зато ми погуляли. Чудово. Таку погоду не можна сидіти в місті. Треба виїжджати. Так, зараз швиденько купаємося. Тут уже я пляж знаю. Він
Він теж гарний, але хотілося на дикий. Я люблю піщані, великі, дикі пляжі. Ну нічого. Тут теж гарно дуже. Чи мені подобається Ірландія, тут так багато от дикої природи. На мені нагадує ті міста, де я жила. У нас теж дуже гарна природа. Наверно, тут вийдемо. Тут є дорожка. Я думаю, мабуть. Зараз підійдемо з вами, водичку подивимося. Води якісь. О, вона прозора. Значить, у вас так, тут камінчики. Треба йти обережно, але далі пісок. Прозора. Ну що, підемо купатися. Пішла я купатись, мабуть, тому що хочеться вже залізти. Там десь ворона каркає. Так, вода чудова. Спочатку здавалось, трошки була холодна, але потім, коли я зайшла, просто чудова водичка. Тепленька, виходить не хотілося, але вже пора трошки просохнути і йти на автобус. Що? Па-па. Іду на автобус дуже-дуже швидко, бо боюсь запізнитися. Хотіла ще сьогодні з вами в порт сходити, але, на жаль, не встигла. Але, мабуть, наступного разу обов'язково сходимо, тому що там дуже цікаво. Якщо дощу не буде, то обов'язково ще приїдемо сюди. О, так, автобус стоїть. Все нормально.